Час допомогти нашим захисникам. У Львові оголосили терміновий збір провізії на потреби армії. Каски, бронежилети, інше військове спорядження та медикаменти. Список необхідних речей регулярно надходить напряму від воїнів. За можливості просять все приносити в коробках. Далі речі відправляють до Авдіївки, Пісків та всього Донецького фронту. Конкретні бригади та місця не вказують з метою безпеки. Додамо, у Львові та області працюють 7 центрів гуманітарної допомоги. Провізію також збирають на локаціях, які ви зараз бачите на екрані.